Ни шипит, ни гудит, ни один краник. Стоит пароварочка, которую мне детки подарили 10 лет назад. Очень пригодилась. Пані Світлана мешкає з сином. Її квартира – одна з 36, які залишились без газопостачання. Відключили, каже, 5 листопада в день, поки люди були на роботі. В усякому випадку до тих, хто був удома. Газовики не заходили і про відключення не попереджали. Внезапно, без об'явлення війни, не предупреждає. Не санкціоновано. Прийшли, відрізали. Вийшов, коли поїхала машина сюди. Вияснює, чому газу нету. Вони об'яснили, що... В 109-й квартире у них утечка. Они сказали, через полчаса все будет. В окно выглянул, сели у машины и уехали. Потом выясняется, что в 117-м была утечка, куда они попасть не могли. И вот так это закончилось. Сняли просто-напросто кран и уехали. Все люди на работе приходят вечером. А у кого дети маленькие, та й дорослим. Ничего, як кажуть, не приготувати нічого, тому що в нас тільки ж газові плити, більше нічого. Сейчас вот надо, допустим, там меню уху перекипятить все. Не знаю, надо шукать камінці і вийти на вулиці підігрівати. А що робити? У нас газова, але у нас портативна, є електрична, яку ми беремо з собою, якщо вдруг куди-то виїжджаємо путешествувати. Ну, звісно ж, все розігрівалось на газовій, і це базова, да, газова плита, яка вдома є, і на ній все розігрівалось. Зараз такі польові умови, але поки ми пристосовуємося, да, як говорять. Дійство Гургаза більше напоминає самоуправство. Ну, склалося таке впечатлення. Рейдерський захват ніякий. Потому что жильцы, вот вчера мы собирались в собрание, утверждают, что никто ничего не сообщал, не звонил, ну и не наблюдали никаких випадів газу. Приїхали, обрізали і все. Мешканець 109-ї квартири запевняє, вдома люди були, газовики не заходили. Хтось був вдома таки? Хтось таки був вдома, так. Да. І ніхто не заходив? Ніхто не заходив. Цікаво. Так. І витоку газу не було? Звісно, не було. Коли відбувається виток газу, то виламують двері, перекривають кран, але ніяк його не обрізають. І не виїжджають потім з краденим краном. 117-та квартира – одна з тих, до якої за чутками не могли потрапити газовики, орендується. Ні достукатися, ні дозвонитися до теперішніх мешканців в нас не вийшло. Мешканці будинку впевнені, витоку не було. Одна з версій місцевих – таким чином газовики борються із боржниками. Запевняють, боргів в переважній більшості не мають. В 117-ті, кажуть, борги є. Тож із власниками квартири ще вчора зв'язалися. Борги ті пообіцяли погасити і готові організувати доступ до квартири. Знайшли їх, сьогодні повинні родичі їхні, бо вони за кордоном живуть. Повинні поїхати в Горгаз, в Дніпрогаз, і займатися цим. Питанням. Можливо, вони сьогодні закриють заборгованість і будемо надіятися, що нам сьогодні або завтра відключать газ. Це саме основне. Що ж таки сталося і коли повернуть постачання газу? Запитали в газовиків. Кажуть, витік газу таки був, але не в квартирі, а на розподільній системі воду-виводу біля під'їзду. Витік ліквідували. Аби запустити постачання газу, потрібен доступ до квартир. Газовики запевняють, крім 4 квартир, перевірки виконали в усіх. Станом на 5, так? Листопада не мали. Ні, це по состоянию на сьогодні інформація. Ми сьогодні спілкувалися з хазяїном 109-ї квартири, він казав, так, що до нього ніхто і не заходив 5-го. Тобто були люди вдома. Очень интересно. В таком случае, когда они коллективно в эти 4 квартиры готовы предоставить доступ, они могут к нам обратиться в службу, которая выполняет работы по пуску газа, согласовать дату и время, когда специалисты подъедут, виконують свої регламентні функції і, відповідно, возобновлять подачу газу на відключений об'єкт. 9 канал слідкуватиме за подальшим розвитком подій. Кирило Бережний, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.